Добрий вечір. 7 квітня, субота. І зараз на Суспільному Чернігова випуск новин. Велика вода прийшла. На цьому тижні в області почалась повінь. Найбільше постраждав Чернігів та його околиці. Із берегів вийшли річки Стрижень і Білоус. Підтоплені сотні будинків. Постраждав від повені і мікрорайон Бобровиця. Велика вода прийшла навіть туди, де її не чекали. Річка Чебриж затопила центр Городні, чого не було з 90-х років минулого століття. Фахівці-гідрологи кажуть, це лише початок повені. У кінці квітня, на початку травня, водопілля очікується і на найбільших річках Чернігівщини – Десні та Дніпрі. Це 1 квітня у Чернігівському мікрорайоні Бобровиця. Близько 2 години дня вода підступила до подвір'їв, надвечір стояла у хлівах та по грибах. На швидкоруч люди самостійно майстрували дамби, рятували худобу і відрами вигрібали воду з льохів. Пішла вода буквально за 10 хвилин. Затопила шахту, прорвало в шахту. Дві шахти наповнились водою. Пішла поза домом, по цій стороні, і в підвал просочилася. От замощували усе в підвал. Вода набрала такий уровень, що одна кирпичина хати залишилася, а остача все пішло, усе, бачите, все залито водою. Скільки могли, ось підвал. І з підвала пішла вода у хату. Ось сюди вже такий уровень вода набрала. Ми визвали МЧС. О, МЧС подивились, каже, поки уровень не спаде води, у вас нічого не буде. Оце все у воді стояло, ми цілу ніч витягували воду, виставлялося. Бачите, ляда мокрая. Вода, що прибувала, змила нову дорогу, прорвала старе русло рівчака, і лише після цього її рівень почав падати. А це 2 квітня на Стрижні. Вода прибуває з кожною хвилиною. Стрижень бурхливими потоками тече через дамбу. Топило ось тут по вулиці Ворошилова, там потопило будинки вже по пів вікна. У мене у гаражі вже 30 сантиметрів води. Різко підвищилася температура повітря і так само різко почав танути лід. Стихія вийшла з-під контролю. Від великої води постраждали і частина дачних масивів по вулиці Кільцевій. На дамбах Стрижню відкрили всі шлюзи, втім це не дало бажаного результату. Рівень води постійно підіймався. У міській раді тим часом зібрали комісію із надзвичайних ситуацій. Вирішили терміново виселяти людей і відключати електропостачання. Ми відключимо район, допустимо, по вулиці Алексеєва, по вулиці Горького, відключимо якийсь участок дому. Тобто, понятно, не точечно це дом, ну там 20 домів. Свої затоплені домівки тимчасово залишили 7 людей. Поряд із вулицею Алексеєва на вулиці Гончі пересуватись городом можна було хіба на човні. У Віталія Васильовича повністю затопило город і подвір'я. Вода стояла і в погребі. Жінка каже, піди закрий сарай. Десь о 22:30 я пішов. Сухо везде, сухо було. Вона 23 лягати спати у вікно. Мене позвала, говорить, я не вірю своїм очам. Ти що це ходив півгодини тому, город був сухий. У схожій ситуації і жителі інших будинків на вулиці Гончі поблизу Стрижня. Вода затопила місток через річку. Такої повені, кажуть місцеві, не пам'ятають з 70-х років минулого століття. Ольга, будинок якої найближче до річки, каже, від повного затоплення її врятував високий фундамент. Серед ночі жінка рятувала домашніх тварин з води. Ото кролячі клітки, да, ото. Затопило. Рятували всю ніч. Позаносили в ящиках хазяйство. В Ірини Деніч затопило город, туалет та літню кухню. Сухий лише невеликий клаптик перед входом до будинку. Взагалі це наводнення, як починається, все время у нас починалося. Вона йде лавиною. Вона йде неожиданно і вона йде лавиною. Вона йде з дуже швидким темпом. Вчора була стирка, сьогодні я не знаю, там вже ну, все утонуло. І до нього ж добратися невозможно, тому що там сильно великий рівень, а в мене немає сапог, які можна. На другий день після повені постраждалі почали підраховувати збитки. Вода була у хаті по коліна, меблі, холодильники, вся техніка, все, що не встигли підняти, все в воді. Буде ли воно працювати? Це питання. Потім штукатурка вся підпадала, обої всі отак плавають. Ну, я не знаю, це рак. В міськраді пообіцяли допомогу постраждалим від повені, однак скільки грошей виділити, поки що сказати не готові.
Якщо люди дійсно там, які постраждали, і у них такий матеріальний стан, що вони самі не справляться, у нас є закладені кошти певні до бюджету міста, ми видаємо матеріальну допомогу, суми там невеликі, але вся допомога буде корисна, я сподіваюся. Рятувальники ж, аби дати хід воді, почали її перекачку на інший бік дамби на вулиці Київській. Через це рух великовагового та громадського транспорту тут обмежили. У міськраді тим часом замислились, як уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Пропонувалося взагалі прибрати гідроспоруду на Київській. Втім, цю ідею назвали надто ризикованою. Якщо цю шахту прибрати, піде вода далі і затопить днище. Замість цього планується поглибити русло Стрижня. Що стосується відстані від Стрижня від Героїв Чорнобиля до Київської, то, по-перше, дійсно в цьому місці Стрижень не чистили. І зрозуміло, логічно, для того, щоб збільшити об'єм, в якому може зберігатись вода, треба його поглибити. На сьогоднішній день в нас є проєкт, ми його коригуємо, і ми хочемо звернутися в Мінекології, щоб на це нам з держави виділили кошти. Від повені постраждали і села поблизу Чернігова. Там вийшла із берегів річка Білоус. Жителі Нового Білоуса розповідають, під час весняного водопілля подвір'я топить доволі часто. Торік цю ситуацію могли виправити. Зокрема, планувалося розчистити русло та розширити береги водойми. Тоді мали зрізати дерева на заплаві. Це не сподобалося новобілоусцям. Вони зібрали схід села та виступили проти. От я зараз десь узли, моя жінка десь в'яже, щоб на масандру або в сарай куди-то вище підіймати. Зараз треба буде котел знімати та пітельний, тому що він в самому низу, газом воно отаплює, все затопить, треба його вбирати, тому що автоматика попортиться все. От як можна розчистити ту річку і зачем? Екологія, зеленка і все прочее. Почали вспоминати це все. Господи, все валиться, все в річці лежить, і треба дерево зберігати. Розумієте? Яке дерево? По проєкту, якщо там должно быть от зеркала воды до дна 1,5 метра. Так вот представляете, что такое? И для детей хорошо, и в то же время до берегов 4 метра где-то получалось. Вот так. Новобілоуський сільський голова підтверджує, проєкт по розчищенню річки є. І цього року його таки мають реалізувати. В цьому році ми будемо робити збір підписів громадян. Прийде експертиза, огляне дану катастрофу. І на цей рік будемо планувати розчистку цієї території і захист людей від підтоплення на наступні роки. Ситуацію із підтопленими господами сільська рада тримає на контролі. Там створили спеціальну комісію, підраховуватимуть збитки. Складніша ситуація склалася у Старому Білоусі. Там підтоплені близько сотні домогосподарств. Найбільше постраждали від великої води жителі вулиці Берегової. Відкачку води із затоплених осель рятувальники почали на третій день, після того, як вона перестала прибувати. Оселю Віталія Андріаса затопило о 7 ранку вівторка. Вода прибувала до третього дня. Чоловік разом із друзями, як міг, рятував побутову техніку. До курей дістатися не зміг. 10 загинуло у воді. Складывал, надо на мусор куда-то отвезти и что с ними делать. Голова сільради Микола Нехай каже, на ділянках, які постраждали від повені, не можна було дозволяти людям будуватись. Ці землі підтоплювало постійно. Підтопило ці будинки, на жаль, там не можна було будуватися, але людям там дали земельні ділянки під забудову, орієнтовно десь 71-72 рік почали давати. Люди почали будуватися, але там не можна було будуватися, тому що там люди старожили, ніколи не будували, тільки випасали худобу. Велика вода прийшла й туди, де її не очікували. В Городні найбільше з 90-х років минулого сторіччя вийшла з берегів річка Чубриж, яка ділить місто навпіл. Підтоплені кафе та парк у центрі міста. Вода затопила і міст на вулиці Незалежності. Я не пам'ятаю, щоб туди вода йшла, ні разу не бачив. Головна ж причина – масштабної повені різке танення снігу. У Деснянському басейновому управлінні водних ресурсів пояснюють, цьогоріч інтенсивному весняному водопіллю сприяло різке підвищення температури. За інформацією гідрометцентру, це єдиний рік за останні 20 років, коли так швидко пройшло сніготанення. Тобто не було вночі заморозків, приморозків, щоб трошки цей процес сповільнити. І відповідно вся вода, яка утворилася з талого снігу, плюс інтенсивні опади,
три дні назад і спричинили отаке різке, такий різкий підйом рівня води на річках, на малих. За словами Вадима Потапенка, це лише початок весняного водопілля. На черзі – великі річки регіону Десна та Дніпро, які вийдуть із берегів орієнтовно у кінці квітня на початку травня. У Чернігові під загрозою підтоплення мікрорайони Кордівка, Лісковиця та Кавказ, де проживають близько 1900 людей. І ще до однієї з головних тем цього тижня, а точніше прийдешньої ночі, говоримо про Великдень і його символи. Мереживо на Шкаралупі. Чернігівська художниця Наталія Тищенко робить травленки. Рельєфні візерунки на великодніх яйцях витравлює оцтом. Витрачає від одного дня до тижня, щоб отримати крихку красу, яку наша знімальна група не ризикнула взяти в руки, але її бачила наша камера. Ось ви бачите сам цей процес, коли йдуть бульбашки, що відбувається. Така хімія відбувається. Вона малює візерунок воском, як для писанки, а потім кладе яйце в оцет. Шкаралупа на відкритих місцях тоншає і перетворюється на крихке мереживо. Якщо ми трошки прогавимо, то буде у нас дірка. Знімаємо ось те, що воно витравлювалося, воно таке вже об'ємне. Виходить такий гарний ажур, що хочеться його потрогати. Кілька писанок у мене розбилися, кілька годин, навіть днів роботи у мене не вийшло. Художниця по батику Наталія Тищенко 2 роки тому фарбувала яйця, як і багато господинь, лушпинням цибулі. А потім вирішила, що шкаралупа теж може бути художнім полотном. Починала з традиційних писанок і з того часу створила цілу колекцію. В одному регіоні писанкарка була одна, їй зносили всі яйця. В інших регіонах писали жінки по домівках, наприклад, і обов'язково там по ночам. Це скоріш за те, що жінка була, у неї було дуже багато роботи. Колористика у різних регіонах була абсолютно різних. Наприклад, на Чернігівщині була вона стримана така. Найчастіше це колір лушпиння цибулі. От. А вже, наприклад, на Бойківщині, там вона була дуже гарна, кольорова така. Не дуже вивчений насправді цей вид творчості. На території України взагалі не знаходили саме розписаних писанок. В Європі, в Азії знаходили писанки різноманітні або часточки писанок, саме керамічних. Дуже розповсюджена на Київщині і Чернігівщині. 9-13 сторіччя, це, до речі, за чернігівським теж орнаментом зроблена писанка. І що цікаво було, там обов'язково були якісь брязкальця. Підозрюють, що це, можливо, клали у колиску до дитини. Кольори виглядають яскравіше на білій шкаралупі. Щоб освітлити її, раніше господині клали яйце у закваску. Так з'явилась техніка травлення, розповідає Наталія Тищенко. У квасцях травлення могло тривати добу або й більше. В оцті – це декілька хвилин, якщо потрібно добитись різних відтінків в декілька етапів. На жовтих яйцях можна зробити дуже гарні орнаменти від світлого до темного. Тут повинен бути білий, тобто його ще треба травити і травити для того, щоб було біле. Тут навіть така цікава виходить фактура, наче мраморне таке. Ой, може його вже і не треба. Може і не треба. Це вже залежить від того, який колір ви хотіли зробити. Дуже гарні такі яйця виходять, якщо, ви знаєте, є страус ему, то такі гарні вони синюваті яйця. Якщо травиш їх і в декілька етапів, то там така гама виходить кольорів. Деякі свої травленки Наталія Тищенко розписує. Ось цю робила тиждень. Оце все воно об'ємне. Великодню традицію вона перетворила на мистецтво. Етнічні символи, петриківське мереживо, зимові мотиви. Авторські травленки Наталія Тищенко створює цілий рік. Цю присвятила рідному місту та одному з його символів – клубку легенд. Чернігів – City of Legends, в'язь така візерунок об'ємний. Ну і, звичайно ж, так, спробувала П'ятницьку церкву. Ольга Конопацька-Пліхова, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Поєднати давнину, наше сьогодення і віру у вічність при створенні пасхальних символів пропонує чернігівська майстриня Маріанна Ваценко. І залюбки показала нашим журналістам майстер-клас. З якими помислами сідаємо, те й ми і отримуємо.
Маріанна Ваценко без живопису не уявляє свого життя. Малює з дитинства, а розписувати яйця для неї – традиція, якої дотримується щороку. Процес доволі тривалий. Потребує багато часу, тому що поки в одну фарбочку, потім поки якийсь новий такий проводиш, да, малюночок віском, треба в іншу підсохнути. Перед тим, як створити писанку, майстриня видула яєчко. Це те, що відрізняє її від інших великодніх символів і характерно лише для України. В кожному регіоні писанки фарбують своїми кольорами. У нас на Чернігівщині це червоне і чорне переважно. Ну, а також однокольорові – блакитні чи зелені. Кропива, чистотіл, цибульне лушпиння, ягоди бузини – колись були натуральні фарбники для створення писанок. Зараз переважно це анілінові фарби. Символи Чернігівщини – грабельки або сосонки, квіткові мотиви. Майстриня дотримується всіх правил, розмальовуючи яйця гарячим воском. Грабельки, крапочки – це щоб закликати дощику. Буде сонечко, буде дощик, буде хороше врожай. А сосенку робили для діточок. А щоб вони росли здоровенькі, красивенькі, як сосенка, стройненькі, ну і, звичайно, щасливенькі. Малювати писанки необхідно в повній тиші, зосередившись лише на власному створінні. Та головне – з побажанням добра тій людині, для якої готується великодній символ, бо призначення писанки – на подарунок. Писанкарки ніхто не виготовляв для себе. Переважно саме робили на подарунки, ну і продавали теж. З побажанням добробуту, щастя, здоров'я – це все вкладалось в цю символіку і для цього це і робилось. Дарувати, бажати, щоб здійснилось. Маріанна Ваценко вважає, що писанки – це та традиція, яка об'єднує нас із пращурами. Але час не стоїть на місці. Майстрині докладають свого хисту, фантазії, аби зробити писанки сучасними. І навіть на яйці прорізуються дирочки, вишиваються на яйці зараз. Я і такі бачила писанки. І щось наліплюється навіть на сирому яйці. Ну і вирізається, і що тільки не робиться з цим яєчком. Ну це вже не традиційна писанка, звичайно, а сучасна. На великодній стіл майстриня наварить традиційних яєць у цибулинні. Розписаними крашенками, на які пішли години творчого пошуку, грати в улюблену застільну гру на вбитки – шкода. Правоохоронці до Великодня готові. Поліцейські, нацгвардійці, прикордонники, працівники міграційної служби, рятувальники на час пасхальних свят перейшли у режим посиленого несення служби. Очікують на вірян у 480 храмах області. Попередньо їх перевірили рятувальники на відповідність правилам пожежної безпеки. Поліцейські обстежили церкви, шукали вибухонебезпечні предмети та легкозаймисті речовини. Також провели інструктаж зі священнослужителями, як слід діяти у випадку екстрених ситуацій. На час проведення служб правоохоронці патрулюватимуть біля храмів у посиленому режимі. Підтримання публічного порядку біля культових споруд забезпечують майже 7 сотень поліцейських територіальних підрозділів Головного управління Національної поліції. В обласному центрі порядок біля 13 храмів забезпечуватимуть 64 поліцейських. На вулицях та публічних місцях працюватимуть 34 екіпажі патрульної поліції та військовослужбовці Національної гвардії України. Правоохоронці закликають громадян бути пильними, стежити за власними речами та бути обережними у натовпі. Якщо у поле зору потрапить підозрілий пакунок, у жодному разі не торкатись знахідки, а одразу повідомити поліцейських та дочекатись приїзду слідчих. 17 юнаків з Новгород-Сіверщини поповнять ряди української армії. Семеро з них – містяни, 10 чоловік з сіл району. Особливість цьогорічного весняного призову – більшість молодих чоловіків самі хочуть служити, так запевняє військовий комісар. У Новгород-Сіверському військкоматі призовників вітали урочисто і бажали гарної служби на захисті батьківщини. Давида Кальмас з Новгорода-Сіверського мріє стати прикордонником. Каже, точно невідомо, але, скоріш за все, на кордон потрапить. Служитиме в своєму районі, в Грим'ячі. Після закінчення строкової служби хоче обрати військову професію. І не розуміє, як це – не йти до армії. Планував йти в армію, тому що так треба, так потрібно йти в армію. Батько Давида у виборі сина не сумнівається. Говорить, армія дисциплінує, загартовує чоловіка і комусь таки потрібно захищати батьківщину. Очередний етап в житті моєго сина. Я рад, що він йде служити в армію.
Ви хвилюєтесь? Ну как? Да я довіряю житті, Богу довіряю. І все, що відбувається в житті, значить, так має бути. Юнак з Грим'яча Богдан Яковець поки що не знає, в які війська і куди потрапить. Службу в Збройних силах розцінює як старт для майбутньої професії. Каже, тікати від армії не збирався. Саме я хотів би за власним бажанням далі піти на контракт. Чи в Воробйовку, чи в Грим'яч. Там як вийде. Служитимуть новобранці з Новгород-Сіверщини недалеко від домівки, зазначає військовий комісар Олег Трощенко. Більша кількість наших юнаків буде проходити службу – це військові частини Чернігівської області, Київської і Житомирської. Цьогоріч вперше з 2014 року весняний призов 70% юнаків або самі просяться до армії, або принаймні не ухиляються, коли їх запрошують до військомату, говорить військовий комісар. Загалом медичну комісію пройшло 24 призовники. В першу хвилю на службу відправляють 17-х. Для них напередодні Великодня влаштували урочисті проводи з привітаннями, побажаннями настановами та врученням кожному невеличкої пасочки на згадку про домівку. Вже 10 квітня вони мають прибути до своїх військових частин, де нестимуть службу. «Тримай біля серця» – новий український фільм про війну на Донбасі представили у Чернігові в обласному молодіжному центрі. Стрічка режисера Валерія Шалиги описує події початку АТО на сході України через історію колишнього військового Сергія Вітрука. Він пішов на війну добровольцем у 2014 році після загибелі колеги на фронті. Знімали фільм під Вінницею 32 дні, рік пішов на монтаж стрічки. Як розповів продюсер фільму Василь Медяний, під час написання сценарію були використані реальні історії бійців, які воювали на Донбасі та обороняли Донецький аеропорт. Цей фільм – це якраз от подяка тим героям-атовцям, які захищають сьогодні наше сьогодення. От. Ми хотіли показати от паралелі якраз от суспільства, тому що ну, є неоднозначне відношення до тих подій, які сьогодні там. У нас в центрі цього фільму – це сім'я. Він не стільки там, це військовий, так, і там можна сказати, що і трилер, але соціальний зріз він є, тому що ми хотіли показати, що це конкретна людина, людина, яка от живе поряд з нами, але він бере, оскільки він колишній військовий, він вирішує йти на фронт, він не може спокійно сидіти, він залишає сім'ю і йде захищати країну свою. Що відбувається, там і цікаві зустрічі в нього вже і на фронті. От як це проходить? Ми хочемо показати, що не потрібно бути байдужим, тому що от це основне, що ми хотіли сказати в цьому фільмі. І перед самим Великоднем чернігівці вболівали за футбольний клуб «Десна». Сьогодні на стадіоні Гагаріна сіверяни зіграли з фаворитом цього сезону – київським «Арсеналом». У стартовому складі сьогодні проти киян вийшли Владислав Огіря, Георгій Гадрані, Віталій Єрмаков, Андрій Слінкін, Артем Фаворов. На матч прийшло майже 5 тисяч вболівальників. Серед них і наша журналістка Лілія Мельник. І ось що вона розповіла про гру. Після кількох невдалих спроб у першому таймі «Десна» забила 2 голи підряд за 2 хвилини на 36-й хвилині Денис Фаворов. І вже на 37-й Єгор Картушов повторив успіх свого колеги. Перший тайм завершився перевагою Десни. У другому таймі арсеналівець Олександр Єрмаченко зміг зменшити розрив. На 58-й хвилині рахунок став 2-1. Кияни протягом другого тайму неодноразово порушували правила. Попередження отримали не лише гравці, а й тренер, якого згодом видалили з поля. Втім, Арсеналу вдалося зрівняти рахунок. М'яч у ворота Десни забив 44-й номер Іван Трубочкін. На 86-й хвилині кияни забили третій. Голи залишились в 10-х. Максим Фещук отримав червону картку. Десні, зрештою, вдалося зрівняти рахунок. Матч Десна-Арсенал завершився в нічию 3-3. І сьогодні у Великодню ніч Чернігівське тролейбусне управління організувало нічне чергування деяких тролейбусних маршрутів. Так, нічну варту нестимуть тролейбуси номер 8, Хімволокно, вулиця Пухова, номер 9, автозавод, лікарня номер 2 і 11, Сіверянка, вулиця Незалежності. Наразі це всі новини. Ми бажаємо вам хорошого свята, гарних вихідних. Наступного разу у цій студії новин на Суспільному Чернігова чекаємо вас у понеділок.